Відбувається в українському футболі, але розпочнемо традиційно, звичайно ж, зі складів. Руслан Костишин, гості, головний тренер Руслан Костишин. Сьогодні такі 11 футболістів випускає. У старті 25-й номер Євген Волинець, у воротах 26-й Олександр Мігунов, 67-й Вадим Парамонов, 24-й Олексій Зозуля, 13-й Віталій Гавриш, капітан, 99-й Євген Задоя, 14-й Вадим Мілько, 48-й Павло Оріховський, 10-й Євген Морозко, 69-й Олег Ільїн і 7-й Володимир Лисенко зіграє. Попереду про склади найцікавіше, так я думаю, це повернення Віталія Гавриша. Сьогодні до заявки і одразу до старту це один із ключових футболістів Руслана Костишина. Сьогодні він, зокрема, буде протистояти хлопцям Віктора Скрипника. У воротах Микита Шевченко із 30-м номером, але сьогодні він не з капітанською пов'язкою, адже праворуч у захисті виходить 6-й номер Микита Каменюка, легенда Луганської Зорі, сьогодні у старті. Ліворуч зіграє 14-й Богдан Михайличенко, пара центральних 98-й Євген Чеберко, 15-й Віталій Вернедуб, 21-й номер Дмитро Іванісеня. Не бачимо, і Кочергін вибиває вперед, але вибиває точно Русина. Тобто скидка на Кабаєва, Кабаєв із м'ячем на фланг, Леднєв тут уже із м'ячем, Леднєв зміщується в центр, під ліву прибирає собі, Леднєв пробиває рикошет, і ось є в нас перший удар. Євген Волинець м'яч без проблем забрав після, чи дозволили Колосу перше вийти у еліту українського футболу. Зоря в атаці, Юрченко встигає віддати на Михайличенка на фланг. Михайличенко виконує подачу, Кочергін не встигає до м'яча дістатися, і Мігунов подати його накриває Ванісеня, Зозуля з м'ячем тікає від воріт Зорі, віддає передачу назад і проходить, пас не було у Ільїна, положення по загрою, у штрафному майданчику Колос, уже простріл, Чеберко, чи буде удар? Шевченко відбиває, ще один удар, немає голу. Це не гол, над воротами м'яч летить. Супер шанс. Ось вам і Колос відповідає. Який момент зараз створюють гості в нашому матчі? Ось тут хороша комбінація. Здавалося, що Зозуля вже десь загубив цей момент, однак зуміли розіграти м'яч. Ільїн війшов у штрафний майданчик, прострілював. Там невдало Чеберко зіграв і Шевченко десь. На секундочку вони м'яч загубили, і ось це добивання Оріховського і його реакція, яка говорить сама за себе. Так, повний розпач. Тут фактично вже порожні ворота. Шевченко лежить. І на старті сезону, як і в попередніх сезонах, команді дуже складно було грати проти ось таких масованих оборон. Зараз Кабаєв на Кочергіна, той пробиває. Оборонців більше увага. На Вернедуба, звичайно, він за верхові м'ячі постійно бореться і зараз виграє. Цю верхову боротьбу пробиває в напрямку воріт, однак не в площину, удар дуже кволий. Вдається Віталію Вернедубу повз ворота, однак на стандартах так це головна опція. Лисенко грудьми не зумів скинути, хороша передача від Юрченка, Русин у штрафному майданчику, Русин падає, пенальті. Пенальті на 11 метрів показує у нас Юрій Іванов, от вам і контратака від Зорі. Дуже високо, нетрадиційно і незвично для себе високо, зараз вийшов Колос, так, відійшовши від власних воріт, і Гавриш, от і повернення. Вам жовту картку Віталій Гавриш отримує, він фолив, ми дивимося за повтор, на повтор, і поклав руку тут Гавриш, ну тут і Русин, мені здається, постарався так, ну, штовхнув Гавриш. Гавриш хотів зіграти на досвіді, 33 роки. Людині поклав руку, це порушення правил, поштовх, однак тут і акторські здібності Русина теж варто відзначити. Назарій заробляє пенальті вже не вперше цього сезону, і пробиватиме його Владлен Юрченко, Євген Волинець проти гравця Зорі, Юрченко. Не забиває? Ні, забиває. Таке враження мені спочатку здалося, що Євген Волинець зможе відбити цей удар. Він дістав руками до м'яча, і варто відзначити удар Владлена Юрченка, який прямісінько в кут м'яч поклав. І тут посмішка на обличчі Руслана Костишина. Ще раз дивимося за цим ударом Владлена Юрченка. Ну тут під рукою м'яч прийшов, образливо так пропускати, і образливо загалом Колосу пропускати. Зоря повела вперед у нас у матчі 1-0. Владлен Юрченко, штатний пенальтист Зорі, як він сам нам говорив, що коли він у складі, то він пробиває.
із 11 метрів. Радість Микити Шевченка теж до вашої уваги. Голкіпера Каменюка набирає ходу, однак недостатньо, аби першим бути на м'ячі. І одразу швидко за бокою вкидають Лєднів. Лєднів м'яч вилітає за лицеву лінію. На гравця Зорі Кочергін. Кочергін. Його подача Кабаєв. Кабаєв, де м'яч? Кабаєв не зорієнтувався тут, не розумів він, куди м'яч відлетів. Повністю лівий фланг опинявся, і там 2 в 2 фактично вихід. Однак Кочергін віддав пас не точно. Лєднів, до нього м'яч не дійшов. А у нас проходить подача на Лисенка. І ось тут вже питання до нападника Колоса. Володимир Лисенко виграв позиційну боротьбу і пробиває по воротах, пробиває повз ворота, точніше, ще раз дивимося, переграв він тут Віталія Вернедуба позиційно, Каменюка теж не встигав підстрахувати центральних оборонців, і фактично небезпечних моментів було мінімум. Статистика, до вашої уваги, ударів площину воріт у нас дуже і дуже мало, по одному удар Лина Юрченка не рахується, і загалом футбол у нас доволі повільний. Варто відзначити, сподіваємося, що Руслан Костишин зараз буде щось змінювати у тактиці своєї команди, і Колос на другий третій, так Вернедуб, це кидання вперед, і відбивається Колоса. От буде для Зорі Віталій Гавриш, Олексій Зузуля. Це склад Колоса. Євген Задоя, Вадим Мілько, Павло Оріховський, Євген Морозько, Олег Ільїн, Володимир Лисенко. Руслан Костишин цим футболістам довірив. І поки беззмінно ще один момент від Зорі. Здавалося, що Колос мав би активніше розпочати другий тайм. Але ми бачимо, що Каменюка знову на підбиранні. Затисли у власному штрафному. Русин, падіння. Ось цього разу яке рішення? Ні, Юрій Іванов цього разу не вірить нападнику Луганської Зорі Назарій Русину, не призначає другий пенальті у ворота Колоса за можливий фол проти Назарія Русина. Ще раз давайте дивитися. Ну, ми бачили. Так, ми бачили з вами фінт Зідана від Павла Оріховського. В першому таймі тут не пенальті. Так, не пенальті. Тут Олександр Мігунов не чіпляв Русина. Русина розкрутився і там, можливо, доторкнувся до ноги Мігунова. Знає, що робити і коли це робити. Момент Колоса. Хороша передача. Зараз промикаюча передача пройшла. Євген Задоя добре вбіг із глибини. І знову ж таки, зараз Колос зумів розірвати. Ось ви бачите, Віталій Вернедуб пішов за одним суперником. В цю вільну зону вбіг Євген Задоя, і його удар був заблокований кутовий для Колоса, однак момент дійсно доволі небезпечний. Подача Шевченко на виході грає. Де перед ним Віталій Вернедуб, він зміщується праворуч, іде на Оріховського, той в дотик на Лисенка, хороший пас, Каменюка, Чеберко. М'яч не долітає до лінії воріт, Зоря зуміла відбитися, дуже Кочергін на Русина, передача проходить, Гавриш м'яч зачепив, однак не вибив, Гавриш фолить. І жовта картка буде, так показав. І це друга жовта картка для Віталія Гавриша. Ну ось так Назарій Русин стає просто якимось надзвичайно незручним суперником. Віталій Гавриш повертається до складу, отримує другу жовту картку, і вилучення у нас у Колоса. Червона картка. Віталій Гавриш, капітан Колоса, повернувся вперше на футбольне поле. Він отримав травму в матчі проти Десни ще в середині серпня. Ну і ось таке повернення. Жовта картка в першому таймі і пенальті. Вадим Мільков опустився на позицію центрального оборонця і відібрав капітанську пов'язку у Віталія Гавриша. Гавриш стає антигероєм. Лєднєв під ліву, знову Лєднєв пробуває хороший удар. Кабаєв добивання, там було положення поза грою. Плюс до того, що Кабаєв не зумів підлаштуватися, ну, видно бажання Лєднєва. І, можливо, десь в голові він тримає ось цей. Це саме бажання виклику до національної збірної. Там Кабаєва очевидне положення поза грою. А ось тут Каменюка до кінця допрацював. І ви бачите апеляцію від Лисенка. Момент, погодьтеся, схожий на той, коли призначив пенальті на чужу половину поля. Колос сідав глибоко. Зараз Колос сидить ще глибше, адже вони в меншості.
Леднєв, Кочергін, він теж вміє пробивати, Кочергін пробиває з далекої відстані, дуже невпевнено діє тут Волинець, дуже невдало відбиває цей удар, добре, що тут ліг на газон голкіпер Колоса і заблокував загалом цей постріл, але м'яч прямо. Той вдотик на Юрченка, Юрченко закидає у штрафний майданчик, Русин і до м'яча не дістали, в положенні поза грою був. І знову ж таки помилка від арбітрів, тут Русин не був в положенні поза грою, він десь на лінії. Чимало ось таких дрібних помилок і питання знову ж таки за вилучення Гавриша, поки Колос у нас у атаці, Зозуля, пенальті. Юрій Іванов вдруге в цьому матчі призначає 11-метровий, але цього разу у ворота Зорі. Колос заробляє право на пенальті і заробляє шанс врятувати цю гру, врятувати очки. Ось тут пенальті був, тут Зозуля пішов на м'яч жорстко, але пішов першим. Так він першим був на м'ячі, Чеберко махнув ногою, ось так з розвороту, не дивлячись, Чеберко, в нього були проблеми із зором, навряд чи вони вплинули в цьому епізоді. Зараз він просто не бачив суперника і не вірив, напевно, що Зозуля зможе ось так агресивно піти на цей м'яч. І 11-метровий тепер у відповідь у нас. Волков проти Микити Шевченка. Гравець, який вийшов на заміну проти голкіпера луганської команди. 75-та хвилина матчу, 1-0 рахунок. Колос має право пробити 11-метровий. І Волков не забиває. Не забуває, Шевченко забирає цей м'яч, не просто відбиває, ну і ось так дуже впевнено і дуже ніби все просто з вигляду Микити Шевченка. В нього м'яч, на відміну від Волинця, не пролетів під рукою зараз тут. Шевченко рятує Зорю від пропущеного м'яча і від максимальних проблем в ці 15 хвилин, ну принаймні за рахунку 1-1, то вони б точно були у хлопців Віктора. Є Каменюка, Зоря веде перед 1-0, Колос мав супер шанс врятувати очки в цьому поєдинку. Чи буде ще такий шанс за ось ці 15 хвилин? Можливо, можливо зараз Морозко розганяє атаку і втрачає м'яч. Ох, там як жорстко пішов Морозко. Віталій Вернедуб на газоні. Ви чули, я думаю, теж крик. Друга червона картка. Морозко, Юрій Іванов залишає Колос у меншості. Питання, що із Вернедубом. Там потрібно подивитися повтор. Морозко, чи свідомо він так жорстко йшов, так, тому що зіграв, ну, просто неприйнятно. Ще раз дивимося, прямою ногою ззаду летить Морозко. І так, це може бути жовта картка, пряма нога, Віталій Вернедуб, ну, тут Морозко завівся і не зупинився у потрібний момент, ззаду стрибнув, ви бачите, як закрутилася нога Віталія Вернедуба, аби все в порядку було із центральним захисником Зорі. Колос в дев'ятьох, Колос був в меншості після двох жовтих карток Віталія Гавриша. Ще раз дивимося, ну це небезпека завдати серйозної травми, ось такі підкати, вони неприпустимі на футбольному полі. І Євген Морозко ще бігати без м'яча в обороні, аби максимально віддали всі свої сили. Подача, Бутківський пробиває, хороший шанс Зоря створює. Ну і, зокрема, переводить ось так з флангу на фланг для того, щоб не встигали перебудовуватися суперники і дозволяли Михайличенку ось так подавати, а Бутківському пробивати. Каменюка вкидає Юрченко. Юрченко пробиває, виходить Волинець, м'яч забирає на Юрченко. Там Чеберко просто вперед. Каменюка головою на Луньова, Луньов на Леднєва, Леднєв у штрафному, Леднєв знову під ліву, віддає цього разу удар, який гол, на цьому, напевно, сьогодні можна ставити крапку. Кочергін, у нього класний удар є загалом, і зараз йому вдається дійсно дуже красивий удар. Кочергін нарешті забиває, Кочергін
зумів фактично в кут м'яч покласти. І 2-0 у нас рахунок в першому колі чемпіонату, в першому історичному поєдинку між Зорею та Колосом. Луганська команда 1-3 на виїзді виграла, зараз веде перед 2-0. Ще раз дивимося. Леднєв нарешті не пробивав. Там перед ним знову дуже багато футболістів було. І відкотив він м'яч під удар Кочергіну. І Кочергін не на силу пробивав, а на точність крутив м'яч. І Волинець десь, напевно, зробив рух в іншу сторону. На протиході впіймав голкіпера Колоса. Ще знову ж таки поєдинок загалом. Зоря не була надто впевнена, не виглядала надто впевнено сьогодні у матчі проти Колоса, але здобула важливі 3 очки. Ви бачите за статистикою, ну, невелика перевага луганської команди. Друзі, дякуємо, що були із нами. Не забувайте сьогодні про футбол. 23:00, телеканал 2+2. Цей матч для вас коментував я, Віталій Звєров.